Ласюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, чим ближче до виборів, тим більше ви почуєте солодкі обіцянки влади, що знову буде життя по-новому, знову будуть якісь покращення, а на практиці ми з вами бачимо зовсім інші результати. Тому я закликаю вас не вірити в ці солодкі обіцянки, а дивитися на реальні дії політичних сил, які сьогодні знаходяться в парламенті. Що зробили реально, а не що обіцяють. Нещодавно відбувся звітний з'їзд Радикальної партії, на якому Олег Ляшко представив ті реальні результати, які вдалося досягнути команді Радикальної партії всупереч супротиву владі, всупереч тим руйнівним парадам Міжнародного валютного фонду і іншим негативним факторам. Я сьогодні перелічу те, що нам вдалося вигризти в економічній політиці. Перше – мораторій на експорт лісу-кругляка з України. Цей історичний закон лише за перший рік дії дозволив не лише зберегти українські ліси, а додатково отримати до бюджету 500 мільйонів гривень. Збільшив інвестиції в галузь більш ніж в 2 рази. Збільшив експорт більш ніж на 4 мільярди гривень, причому експорт не сировини, а готової продукції. І це тисячі робочих місць для українців з гідною заробітною платнею по всій країні. Друге. Наш закон металургійний про підвищення мита на вивоз металобрухту. Через цей закон ця важлива сировина залишається в Україні, йде на українські металургійні заводи. Через це ми зберегли понад 30 тисяч робочих місць українських металургів по всій країні. Понад 1,5 мільярда доларів США валютної виручки не дали вкрасти в економіку інших країн. Це дозволює стримувати курс гривні. Якщо б цього не було, то страшно казати, який курс сьогодні був би в обмінниках. Третє. Замороження індексації земельного податку для промисловості. Саме нашою з Олегом Ляшком правкою до Податкового кодексу ми захистили українську промисловість від автоматичного підвищення земельного податку на рівень інфляції. Це те, що хотів зробити уряд. Цією правкою ми врятували тисячі українських промислових підприємств від банкрутства. Четверте. Зменшення єдиного соціального внеску з 37% до 22%. Це зниження навантаження на фонд оплати заробітної платні. В результаті були вивільнені десятки мільярдів гривень коштів обігових підприємств, які були спрямовані на підвищення заробітної платні українцям і на модернізацію цих виробництв. П'яте. Збільшення мінімальної заробітної платні вдвічі. Ви згадайте, скільки команда Радикальної партії за це боролася. Нам казали, це нереально, це популізм, цього ніколи не буде. І коли ми в кінці кінців переконали уряд, це дозволило понад 4 мільйонам українців отримати збільшення заробітної платні вдвічі, бо вони жили на мінімалку. І це дозволило перерахувати індексацію, зробити 5 мільйонам пенсіонерів пенсій. Оце є надзвичайно важливим. Шосте. Мораторій на перевірки підприємців. Саме за нашою ініціативою був запроваджений цей закон, який дозволив скоротити перевірки підприємців, вдумайтесь, в 6 разів. В 6 разів зменшили регуляторний корупційний тиск на українських підприємців. Сьоме. Масштабна енергомодернізація. Законодавство, яке команда Радикальної партії ініціювала ще в 2014 році, сьогодні вже прийнято парламентом, працює, і через нього здійснюється отеплення, заміна вікон, дверей, котлів. Понад 70 тисяч бюджетних установ в Україні, дитячі садочки, університети, школи, лікарні, величезна економія коштів платників податків і теплі приміщення, в яких навчаються діти, в яких лікуються люди. Це стратегічна ініціатива. Восьме. Стимули для українського газовидобутку. Нашою з Олегом Ляшком поправкою ми зменшили рентну ставку на український газовидобуток більш ніж вдвічі. Це дозволить Україні при правильній, нормальній урядовій політиці, якщо вони її будуть вести, вже за кілька років повністю відмовитися від імпортного газу в Україні і повністю забезпечити потребу населення і промисловості природним газом українського видобутку. Ми створили в парламенті для цього умови. Тепер завдання виконавчої гілки влади – виконати це. Дев'яте.
Ми домоглися зняття усіх податків з електромобілів. Імпортне мито, ПДВ, акцизи. Треба підтримувати інновації. Не металобрухт підтримувати, який завозять з-за кордону до нас під виглядом євроблях, а підтримувати сучасні технології, робити їх доступними для населення. Завдяки нашому з Олегом Ляшком закону в 4 рази зросли продажі електромобілів в Україні. 10. Валютна лібералізація. Домоглися відміни пенсійного внеску з обміну валюти. Це для всіх людей. 11. Розстрочка імпортного ПДВ на все виробниче обладнання. Це безкоштовний двохрічний кредит для всіх, хто модернізує або створює нові виробництва і завозить для цього обладнання. 12. Це дешевші кредити для українських виробників. Ми прийняли закон про експортно-кредитне агентство. Ми дотиснемо, уряд його створить, і українські виробники будуть мати в рази дешевші кредити. Оце є підтримка української промисловості, виробника, створення робочих місць і підвищення доходів громадян. Голосуйте за реальні справи, а не за солодкі. Наступний виступ, запрошується Сергій Лещенко до слова. Будь ласка, пане Сергію, просто.